Много людей пришло, адекватных, нормальных. Но опять же, мы видим, что, скорее всего, здесь вот еще вышли некоторые провокаторы. Потому что персонажей этих явно никто не звал, и почерк понятный, собственно, и понятно, зачем они сюда пришли. Я так понимаю, что у нас Рада наняла своих людей. Більшість, хто тут присутній і постійно віщає про російську антиукраїнську риторику, можуть лікарі підлікувати, може колись СБУ вами зацікавиться. У них не підтримуєш українських солдат, які вбивають росіян? Ні, звісно. Все. Ну, так просто, що просто. Руки вбирають. Що? Що? Слышишь, не помню. Так иди нахуй, сгинь, блядь, с Украины, сука! А ну-ка, давай-ка, уебывай отсюда! А ну-ка, давай-ка, уебывай отсюда! А ну-ка, давай-ка, уебывай отсюда! У меня много проблем, а то, Сато, вы просто нас уничтожаете! Серед присутніх хтось розпалив газовий балон, через що дуже важко дихати. Сьогодні було реально важливе і дуже необхідне для сучасної України рішення назвати телерадіомову. Заборонити, не продовжувати ліцензію цьому каналу. І це дуже важливо, тому що захищати український культурний інформаційний простір так само необхідно, як і захищати українські кордони, українську історію.